були високі очікування, що цей якісний закон буде прийнятий. Проте представники партії «Батьківщина» зірвали засідання роботи Верховної Ради, запустивши безпілотник в залу засідань Верховної Ради і створивши відповідну таку неробочу атмосферу, відповідний ажіотаж. І метою цього було, звісно, ж зірвати прийняття цього закону, оскільки, видно, фракції «Батьківщини» невигідно, щоб ринок енергетики функціонував правильно, щоб були встановлені дійсно справедливі тарифи, щоб було зрозуміло, як встановлюються тарифи, і нарешті громадяни зрозуміли, хто каже неправду, а на чиїй стороні правда. Фактично закон містив 95% абсолютно складової технічної, тобто вимоги до кваліфікаційної, вимоги комісіонерів, вимоги щодо публічності, розкриття інформації комісії енергетики, так, щоб кожна людина могла знати, як формуються тарифи на газ, на воду, на комунальні послуги. Але були і деякі політичні питання, але вже представники БПП, представники Народного фронту, представники навіть Самопомочі були готові піти на політичний компроміс, тому що на даний момент такого закону немає. Тобто фактично комісія діє лише на підставі указу президента і немає серйозних вимог щодо формування кваліфікаційних вимог цієї комісії. Тому більшість фракцій коаліції були готові піти на компромісне рішення, і в будь-якому випадку, в будь-якій редакції цей закон краще, ніж його відсутність. От, проте був вчинений такий ганебний крок для того, щоб дестабілізувати роботу парламенту. І ну, це неприпустимо. Я сподіваюся, що регламентний комітет розслідує і притягне до відповідальності тих депутатів, які таке зробили. Коли вони зрозуміли, що в них немає шансів в Раді якимось чином дестабілізувати прийняття цього закону, я думаю, це крайній захід було вдатися до такого ганебного вчинку, запустити технічний засіб, який заборонений в залі Верховної Ради, який фактично повинен використовуватися на фронті, де є брак таких технічних засобів, дорогих стеження, запустити його в Верховну Раду для того, щоб ну, от, власне, дестабілізувати роботу.